після майбутнього, така. Ну і заодно ми своя давно душевна, не стали. Своя душевна і моральна така тобто перевірка. Раз, да? Так. Да, а, перше, коли перше окунаєшся, дуже сильно хочеться вдихнути повітря, і тебе все сковує. Але наступні рази ти вже це просто переконуєш, що ти вже в ополоці, діватися тобі нікуди. І вже потім... вже хорошо. Так, от. Коли вийшли на берег, то ми вже почали одягатися, я пропоную, можливо, давай вже по наступному разу, тому що тіло різко зігрівається. Очень і тобі тепло становиться. Дуже тепло, так, да, і ти вже хочеш назад полізти. Меня поддержали, и я нырнула. Об этом бы дуже все вот как бы целенаправленно, да, шла сделать это, потому что действительно не болела весь год. Хорошее такое ощущение. Вроде кто иголками сейчас колет. А так нормально вообще, идеально. Как на свет. Простыть не боитесь заболеть? Не, я же говорю, пятый год и ни разу. Молодец.